Парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати. Його подача вилітає за межі штрафного майданчика. Далі декілька передач від футболістів Дніпра. Один Ігнатенко отримує пас. Ігнатенко пробиває і влучає прямісінько у кут. В дев'ятку. Чудовий постріл від Данила Ігнатенка. Як він тут розібрався, як пробив. Ну і бачите, як він радіє з Ігорем Юрійовичем. Довбик класно скидає на Назаренка, той з лівого флангу звіщується в центральну зону і правою ногою, незвичною для себе, пробиває, забиває Олександр Назаренко. І так рахунок стає 2-0. Назаренко у цьому поєдинку грав ліворуч на лівому фланзі, Гуцуляк праворуч. Таке от рішення від Ігоря Юрійовича. Ключовий момент, напевно, всього поєдинку. Джурасик м'яч підхоплює, протягує і викочує на абсолютно вільного Маріо Чуже. 1-0, Дніпро 1 забиває. У цій ситуації реалізовують вони свій момент. Якраз таки після вилучення Сергійчука у ці декілька хвилин дніпряни змогли піднатиснути і забити. Невен Джурасик відмінно зіграв у цій ситуації. Thank you.
м'ячах прибирає м'яч під праву, м'який навіс штрафний майданчик, відбивається голос. І Ігнаценко забиває з лету. Подивіться на реакцію футболістів Дніпра. Один, як він тут впіймав м'яч. Потужно прошиває ворота Ковалівського колоса. Ну і тут без шансів, напевно, для Фесюна. Тут складний удар. Ідеально м'яч лягає на ногу Ігнатенко, просто гарматний удар від нього. Ну і подивіться, яке виконання від Артема Довбика. Сам був Артем Довбик у цьому епізоді, нікому не дав він пробити і чітко реалізував цей штрафний удар. Базаренко скористався помилкою суперника, розігнався на лівому фланзі, спробував накрутити двох опонентів, а далі віддав у центральну зону, дійшов м'яч до Гуцуляка, і той наважився на удар низом у ближній кут, не зміг врятувати Данило Кучер свою команду. І також на 9-й матчу Дніпро один вийшов вперед. Гуцуляк знову на Довбика, від того м'яч відскочив, але відскочив до Назаренка. Назаренко знаходить Дубінчака, прибирає захисник суперника, б'є рикошет і м'яч після удару головою влітає у сітку воріт. 14-та хвилина матчу, а команда Ювічевича вже забиває вдруге. Дубінчак відпасував на Довбика, той п'ятою залишає Піхальонку, і Піхальонок правою ногою з лінії штрафного майданчика відправляє м'яч у кут воріт. 3-0. На цьому атака не завершилась. Кравченко виконує навіс, і Русин від другої спроби забиває. Форвард Дніпра один забиває свій дебютний м'яч. Одразу м'яч взяв Артем Довбик, жодних інших варіантів тут бути й не могло. Ну і Довбик дуже спокійно забиває у цій ситуації 1-1 в середині першого тайму. А вже на 30-й ось така контратака у виконанні Дніпра-1, і той же Довбик забиває. Два голи за дві хвилини від нападника збірної України. Кутовий на ворота Олександрії, і який завершальний удар від капітана Дніпра-1 Сергія Логінова. Ніхто не стежив за Логіновим, і дуже спокійно захисник Дніпра-1 відправляє м'яч у сітку. Євген Арановський, головний арбітр цього поєдинку, дає стартовий свисток. Дивимося, що відбувається далі. Закидання вперед, навіс, тут ніхто з футболістів Ворскли м'яч не перехоплює, і Олексій Гуцуляк опиняється на ударній позиції і забиває перший м'яч у цій зустрічі. Між 8-ю і 10-ю секундою все це відбулося. Зрозуміло, що один з найшвидших забитих м'ячів у історії чемпіонатів. Навіс від Дубінчака, і Довбик пробиває зі складної позиції Артем, але чудово грає головою нападник, і м'яч влучає у стійку і потім залітає у ворота. Полтавці розпасовуються у своєму штрафному майданчику. Різник завозився, м'яч у Довбика і порожні ворота. Артем, звісно, що такі моменти реалізовує взагалі дуже легко. Рахунок стає 3-0, і це справді шок для Юрія Максимова. Для його команди Дмитрій Гуцуляк отримує пас. Гуцуляк розстрілює суперника, скидає на Кравченка. Той потужно пробиваючи добрострілює, і м'яч влучає у сітку воріт. Забиває у цьому моменті Олександр Піхальонок. Вітяни знову м'яч відібрали на половині поля суперника. Артем Довбик отримує пас, скидка під удар, і м'яч влітає у ворота. Олексій Гуцуляк забиває. Забиває п'ятий м'яч для своєї команди у цьому поєдинку. Дніпра-1 не змусила себе довго чекати, вже на 19-й хвилині перехоплення від Гуцуляка, і Піхальонок пробиває низом у ближній кут, але пробиває з-під футболіста Чорноморця, і це стало головною проблемою для Кучерука. На відміну від матчу із Полтавською Ворсклою туром раніше, Довбик цей шанс реалізовує і забиває свій вже 13-й м'яч в українській прем'єр-лізі. Відповідь Дніпра-1 забиває Данило Ігнатенко, однак спершу Микола Балакін скасовує це взяття воріт через положення поза грою. Все ж таки Довбик
не перебував у положенні поза грою. І Балакін цей м'яч зарахував, тож Данило Ігнатенко, він робить рахунок 3-1. Парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати.